Закройте, пожалуйста, окно, я вас прошу, пожалуйста. За переезд передаем, а? Подорожал проезд, 7 рублей уже по Киеву, давай. Сейчас снова жрать в маршрутке. Конечно. Света! Алло, да, Света, ты слышишь? Ага, она настоящая дура, да. Как я и предполагала, да. Білява фрау предпенсійного віку їде в київському автобусі і трендить з подругою по мобілці. Причому трендить голосно, смакуючи власні зв'язки так, як люблять це робити на Донбасі. У результаті за кілька хвилин увесь салон знає, що пані припіздячила сюди з Луганська. Тому що страшно же. І поселилася у якоїсь родички Галки. А я їй, значить, деньги предлагала, да? А ти що? Ані представ не беруть, ані чувствують себе перед нами в долгу. Дедушка в окошко, смотрите. Якщо коротко, то Галя забрала до себе цю біляву лярву разом з чоловіком, старшим сином та невісткою. Да. А Сережа, значить, не поїхав. Он там даже что-то с ополченцами мутит. Ага. Уже після згадки про Сережу я хотів втрутитися, аж раптом почув те, що взагалі порвало. А вчора она, значить, наварила какой-то чепухи из рибного фарша и моркови. Ты представляешь, а я ей сказала, что наш мужик такое есть не будет, нет. Ему надо, чтобы работать, надо мясо есть. Ага. З цього моменту я взяв свій мобільний телефон і, імітуючи розмову, почав. Алло, Семенченко. Вітаю, Семене. Слухай, тут у мене є людина до вас у батальйон Донбас. Ну так, біженець, хоче воювати за свій край. Ні, усе серйозно. Навіть, щоб довести лояльність, може здати одного Сережу, що сепарами мутить. Я перезвоню. Очі фрау полізли на лоба. Вона дала відбій подрузі і заклякла, дивлячись на мене. Так, а ще тут родина добровольця не дуже хоче стісняти киян. То, може, пристроїш жінок десь у гуртожиток? Ну, і ближче до АТО. Кажуть, що можуть на польовій кухні працювати. Так, а там ще є чувак молодший. Він теж ніби не проти повернутися і дім захищати. В автобусі запанувала така тиша, що важко повірити. Фрау відкрила рота, аби щось сказати, та їй заціпило. Я їй підморгнув. І слухай, я фотку дружини вишлю, добровольця, і пробуй що до чого, про всяк випадок. У цей момент автобус спинився на Славутичі, і фрау вискочила. Аж до позняків люди поглядали на мене хто з острахом, хто із зацікавленням. Я ледь стримував посмішку, а на виході почув у спину. Правильно? А що вони всім розказують, що ми барани? От тепер хай повоюють. В общем, Семенченко впливає на всі види сепарів, навіть не знаючи цього.